9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі бойовики не припиняють обстрілювати житлові квартали уздовж лінії зіткнення. Увечері ворожа граната розірвалася біля приватного будинку в Авдіївці. Осколками пошкоджено дах будівлі, постраждалих немає. Для українського війська доба минула без втрат. Російські окупанти напередодні 6 разів порушували режим тиші. Біля Кримського і Павлополя цілили з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. У Міноборони продовжують випробовувати ракетні комплекси залпового вогню «Вільха», «Тайфун» і «Нептун». У відомстві переконані, ці зброї невдовзі може стати основним інструментом стримування російської агресії. Очікується, що найближчим часом новий ПТРК «Нептун» візьмуть на озброєння та почнуть оснащувати підрозділи військово-морських сил. Потужності однієї крилатої ракети достатньо для знешкодження корабля тонажністю 5 тисяч тонн. Усі зразки нового озброєння – українського виробництва. Спалах коронавірусу в школі-інтернаті на Закарпатті. 13 дітей зараз у лікарні з підтвердженим діагнозом. Усього в закладі живуть 80 вихованців – це сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Поки прокуратура з'ясовує, звідки там взявся вірус, відповідь на це питання шукала Мар'яна Мартин. Спалах коронавірусу в школі-інтернаті зафіксували після того, як хворобу виявили серед персоналу. 4 осіб, пов'язаних з цим закладом, тобто працівники і їхні родини. Всього з даного закладу і пов'язаних із цим закладом хворих є 10 осіб. В інтернаті виховують дітей-сиріт та дітей, які залишились без піклування батьків. Підопічних тут наразі 80. Після обстеження тих, хто контактував з хворими на COVID-19, інфекцію виявили і у вихованців інтернату. Практично ПЛР взяті у всіх дітей, у всіх цього персоналу. От ще плюс 9 діточок оказалося також хворими на ковід. Особливі прийняті міри в режимі у цьому закладі, тобто повищений є інфекційний контроль, дезінфекція. Наразі захворіли 13 дітей. Решта чекають на остаточні результати. У прокуратурі підозрюють, що винні в епідемії керівники закладу. Попередня правова кваліфікація в даному провадженні за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Це мова йде про порушення санітарних правил і норм, що призвели до інфекційних захворювань. До будинку інтернату виїхала комісія з області. У самому закладі вживають протиепідемічних заходів. Дітей розподілили на групи. Обмежили відвідини інтернату, працівників забезпечили антисептиками та іншими засобами захисту. Приміщення продезінфікували. Наразі всі підопічні школи-інтернату, у яких виявили COVID-19, під наглядом медиків у обласній дитячій лікарні. Їх ізолювали, аби вірус не поширювався. Стан дітей стабільний. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. На сьогодні в Україні понад 15,5 тисяч хворих на COVID-19. Попередньої доби було зареєстровано 400 нових пацієнтів. У антилідерах із розповсюдження коронавірусу залишається Чернівецька область. Лабораторні центри в регіоні працюють без зупину. Та днями з'явилася інформація, що там не вистачає матеріалів для досліджень. Чи так це з'ясовували мої колеги? У Чернівцях не вистачає пробірок для забору аналізів на коронавірус. Із такою заявою виступила цього тижня лікар-інфекціоніст обласної клінічної лікарні Ольга Кобевко. У соцмережі медик повідомила, така ситуація не поодинока. Щойно от мала розмову з іншими районами, так само кажуть, що на вихідні у них майже не залишається пробірок з того залишку, який їм видали цього тижня. Ми підняли трохи галас, нам знайшли пробірки на той момент. Для аналізів пацієнтів лише обласної лікарні потрібно щонайменше 100 пробірок на день. І на одне дослідження використовують мінімум 2 одноразові лабораторні ємності. Після забору зразків їх опрацьовують фахівці лабораторного центру. Мінімальною є кількість, яка надходить у вихідні, це субота-неділя, не менше 100 зразків. Максимальною було близько до понад 700. 780 зразків – це була максимальна добова кількість. У департаменті охорони здоров'я підтверджують, із постав Кама пробірок часто виникають перебої, їх навіть привозять зі столиці. У нас були затримки, дійсно це є, це не треба
від цього відходити, але я думаю, що в найближчий час вже ніяких затримок з наданням результатів не буде. Лабораторний центр з сьогоднішнього дня починає працювати з більшими потужностями. Ми сьогодні отримуємо нову ПЛР-станцію, яка може забезпечити близько 1000 зразків на добу. Наразі Чернівецька область – лідер за темпами поширення коронавірусу. В регіоні понад 2300 інфікованих. Фахівці кажуть, така велика кількість якраз через справну роботу лабораторії. Якщо в інших областях проводять 1500 досліджень на 1 мільйон осіб, то на Буковині ця цифра становить майже 5,5 тисяч. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Світ у пошуках ліків від коронавірусу, і Україна не виняток. Вітчизняні препарати, які можуть допомогти подолати недугу, вже тестують у лабораторіях Німеччини. Що це за засоби і коли чекати перших результатів клінічних випробувань, розкаже Тетяна Логунова. Українські препарати, які можуть бути застосовані для лікування коронавірусу, наразі тестують у Німеччині. Така сенсаційна новина з'явилася у ЗМІ на вихідних. Повідомив її журналістам посол України у Німеччині Андрій Мельник, не уточнюючи жодних деталей, що це за препарати, хто їх розробник і на якій стадії перебувають дослідження. У посольстві України в Німеччині нам пояснили, ліки справді тестують, але поки що вся інформація з цього приводу конфіденційна. Ще у квітні до дипломатичної установи звернулися українські розробники засобів від коронавірусу і попросили допомогти їм вийти на німецькі лабораторії для проведення відповідних тестувань. Це було зроблено, і вітчизняні виробники відправили зразки препаратів до Німеччини. Тестування наразі тільки почалося, тому інформація про склад препаратів і їх виробників не розголошується ані українською, ані німецькою стороною. Деталі повідомлять лише у разі перших успішних клінічних випробувань. Над винайденням ліків від коронавірусу наразі працюють науковці усього світу. Відомо, що тестують кілька сотень препаратів, як уже давно наявні, так і експериментальні засоби. Серед них антивірусні препарати, лікарські засоби, які допомагають стабілізувати імунну систему, і препарати на основі антитіл. Знайти ефективну терапію вкрай важливо, адже це допоможе зупинити пандемію і повернутися до звичного життя ще до розроблення вакцини від коронавірусу. Тетяна Логунова, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У світі за минулу добу коронавірус підхопили 75 тисяч людей. Усього інфікованих понад 4 мільйони. Більше третини з них вилікувалися, летальних – 280 тисяч випадків. Найбільше нових пацієнтів у США та Росії. Нині федерація на четвертому місці за кількістю інфікованих у світі. Натомість у Європі недуга відступає. В Італії кількість важких пацієнтів зменшилася у 4 рази. Литва та Польща відкрили свої кордони для в'їзду працівників, підприємців і студентів. А у Великій Британії на тлі зменшення добової кількості інфікованих відзавтра послаблять карантин. Низка європейських країн уже послабила карантин. Так, у Бельгії, Данії, Греції відкрились усі магазини. В Норвегії, Нідерландах, Швейцарії, Сербії, Хорватії – школи та садочки. А німці та чехи уже можуть ходити в музеї. Більше про те, як ЄС виходить із локдауна, розкаже Олена Абрамович. Після майже двомісячної перерви бельгійці знову можуть зайнятися шопінгом. Щоправда, в магазини тепер можна заходити не довше, ніж на півгодини. А перед цим подекуди ще й постояти в черзі потрібно. Пускати покупців у масках чи без ретейлери мають право вирішувати самі. Головне, не більше однієї особи на 10 квадратних метрів. Ще одне нове правило – клієнтів просять не торкатися до речей, які вони не збираються купувати. Що робити з одягом, який уже хтось примірив, але не купив, придумали греки, де теж відтепер відновили роботу магазини одягу. Компанія забезпечила нас ось такими інструментами для стерилізації ультрафіолетом. Після того, як клієнт поміряв річ, ми проходимося по ній цим девайсом. Відкрились торгівельні центри і в Данії. Тут, як і на шопінгових вулицях Бельгії, підлога помаркована вказівниками з напрямком руху та дистанцією для тих, хто очікує, аби зайти в магазин. Маркування всюди тепер і в школах, які наважились відкритись, в той час як Італія та Іспанія не збираються відновлювати навчання до вересня. На півночі Європи потроху вже пускають дітей у школи. У Швейцарії в понеділок за парти повернулись старшокласники. Учням не можна заходити у цю зону, до мене. І парти ми поставили на відстані, щоб обмежити контакти. Ось ви можете побачити, яка тут дистанція.
Маски у школах не обов'язкові, а от у громадському транспорті без них тепер, мабуть, не обійдешся ніде в Європі. Ось, наприклад, паризьке метро. У холі працівники з величезними ємкостями з антисептиком пропонують пасажирам дезінфікувати руки, а поліція перепиняє тих, хто не прикрив обличчя. Маски обов'язкові. Ви можете отримати штраф. Раджу вам поки що застібнути куртку так, щоб прикрити рот та ніс. Людей в громадському транспорті побільшало, бо працівники починають повертатися в офіси. Натомість бельгійці, чехи та німці вже відкрили навіть музеї. Відвідувачів, звісно, там небагато, але є. А от повернутися до барів та ресторанів поки що дозволили собі лише чехи та іспанці. І тільки на тераси. Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сенсор, що рятує життя. Німецькі вчені пропонують видавати хворим на коронавірус, які лікуються вдома, спеціальні датчики. Ці пристрої будуть постійно моніторити стан інфікованих і передавати інформацію лікарям, аби ті могли вчасно ухвалити рішення про госпіталізацію. Домашня ізоляція під постійним наглядом медиків. Німецькі вчені пропонують цілодобово моніторити стан здоров'я хворих на коронавірус, які лікуються вдома. Особливо, якщо ці пацієнти у групі ризику, тобто старші за 60 років. У разі погіршення самопочуття важливо не пропустити цей момент. Адже з досвіду Китаю та Південної Кореї ми знаємо, чи зможе людина побороти недугу, залежить від того, в якому стані її ушпиталили. Якщо стан літніх пацієнтів настільки поганий, що їх доводиться підключати до апарату штучної вентиляції легень, то прогнози щодо одужання погані. Стежити за станом здоров'я таких пацієнтів вчені пропонують за допомогою спеціального сенсора, схожого на слуховий апарат. Пристрій може збирати дані про температуру тіла, тиск, баланс кисню в крові і помічати проблеми із диханням. Цей сенсор кожні 15 хвилин аналізує основні життєві показники хворого. Кожні 6 годин проводить більш ґрунтовний моніторинг стану організму. Усі дані надсилаються на спеціальний сервер. Медики можуть одразу побачити, що людині стало гірше і її треба терміново забирати у лікарню. Наразі сенсорну систему моніторингу тестують на добровольцях. Взяти участь в експерименті зголосилися більше 1000 хворих на COVID-19. Ми використовуємо технології, які доступні усім. Сигнал від сенсора передається на центральний сервер за допомогою Bluetooth у зашифрованому вигляді. Вчені сподіваються, що система моніторингу допоможе вчасно приймати рішення про госпіталізацію пацієнтів, а отже і рятувати життя. Хворих на коронавірус у Німеччині госпіталізують тільки у разі серйозних проблем із диханням. У всіх інших випадках інфіковані лікуються дома на самоізоляції. До прикладу, у Берліні до лікарень доправляють лише кожного п'ятого хворого. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Карантин змінив гастрономічні вподобання італійців. Замість улюблених спагетті почали частіше готувати рис. Що спонукало згадати про корисну крупу і чому італійський рис купує навіть Китай? Анна Філь розкаже. Затоплені рисові поля – незвичний краєвид для Європи. Але це Північна Італія, провінція Ломбардія. Рис тут вирощують ще з середньовіччя. Кажуть, канали для зрошування плантацій проєктував сам Леонардо да Вінчі. А на роботу з'їжджалися люди з усієї країни. В нашому регіоні багато боліт, достатньо води на весь період, поки рис росте. Нарешті території Італії таких умов немає. Цієї осені місцеві фермери чекають на рекордний врожай. Погода цьому сприяє і попит теж б'є рекорд. Соцопитування показали, за останні 2 місяці італійці почали купувати наполовину більше рису. Як наслідок, улюблену пасту з традиційного меню витіснило ризотто. Це традиційна італійська страва – рис з вершковим соусом. За словами соціологів, популярною вона стала тому, що здоровіша і менш калорійна за макарони. За час епідемії ковіду італійці заново відкрили для себе ризотто. Люди просто штурмували супермаркети, аби придбати рис. Цей продукт теж одна з основ італійської кухні, як і паста. Хоча чомусь про нього часто забувають. Італійський рис став до смаку навіть на батьківщині цієї культури – в Китаї. У Піднебесній італійці продаватимуть свою крупу. Про це нещодавно домовилися уряди країн. У пресі угоду вже порівняли з продажем морозива ескімосам. Йдеться про експорт сортів арборіо, карнаролі, бальдо. З них готують ризотто. Китайці готові його купувати, бо італійський рис цінується вище, ніж їхній. Він кращої якості.
Італія – лідер за виробництвом рису в Європі. Тут вирощують 200 сортів цієї культури. Щороку збирають по 1,5 мільярда тонн. Та у світових масштабах – це дріб'язок. Першість залишається за азійськими країнами. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 3 гектари різнобарв'я. На Волині стартував фестиваль тюльпанів, який охрестили Волинською Голландією. Ексклюзивні та рідкісні види виростили місцеві фермери. Усіх охочих побачити квітковий рай запросили уже втретє. Були там і мої колеги. Третій рік поспіль на Волині відбувається квітковий фестиваль. Але цьогоріч організатори просять гостей бути в масках і дотримуватись дистанції. Цей фестиваль ми взагалі мали не проводити, тому що така ситуація в країні, в світі. Ось, але оскільки пішло з боку влади послаблення, ми останні 3 дні вирішили все-таки провести. Тюльпани яскравими килимами вкрили майже 3 гектари поля. Цьогоріч тут близько 400 сортів. Рожевий піоновидний тюльпан Amazing Grace. За ним у нас зростає червоний Dutch King. Позаду ось Shirley Double Sort. З екзотичними назвами чудернацьких форм та різноманітних кольорів. Між Ковелем та Луцьком квітне тюльпанове поле. Мільйони яскравих квітів сюди завезли з Нідерландів. Тож тепер і на Волині є своя маленька Голландія. Деякі сорти унікальні для України. Їх тут висадили вперше. Цьогоріч також ми завезли ексклюзивний сорт тюльпана Green King. Це представник зелених тюльпанів. Ну, я ще особисто не бачила, щоб в Україні хтось вирощував зелений тюльпан. Тюльпани гарно приживаються у волинському ґрунті. Квіти у догляді, кажуть агрономи, невибагливі, але люблять багато вологи. Часто так буває останніми роками, що на Волині випадає дуже мало опадів. От, і цей рік також така сама була в нас проблема. А ще цьогоріч була дуже аномально тепла зима. Звісно, тюльпан на це зреагував. Погуляти та пофотографуватись на квітковому полі є де позувати. Класно. Купатися під сонячним промінням в квітах. Мрія, напевно, кожної жінки. Щоб ще ванна була наповнена квітами, шампанським взагалі. Від такої кольорової краси особливо у захваті діти. Дивіться, які квіти, справи кольори. Відчуваєш себе не наче як метелик. Волинську Голландію цьогоріч відкрили для відвідувачів лише на 3 дні. Згодом квіти зріжуть, а їхні цибулини викопають, щоб наступного року наново висадити тюльпанове поле. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Волинська область. Я вам бажаю сьогодні яскравого настрою і нехай цей день принесе вам хороших новин. До зустрічі завтра, а за свіжою порцією інформації приходьте до мого колеги Олександра Васильченка. Він тут працюватиме о 12:00.